На передовій зросла кількість ворожих обстрілів. Російські окупанти продовжують атакувати наші позиції, застосовуючи авіацію. Детальніше про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Гуцуляк. Пане Дмитре, вітаю. Слава Україні. Розкажіть, яка нині ситуація на передовій? Вітаю вас, пане Ігоре. Героям слава! На Харківському напрямку російські загарбники продовжують штурмові дії. В районах населених пунктів Глибоке, Тихе та Сотницький Козачок відбулось 8 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбивали 8 російських атак в районах Синьківки, Стельмахівки та Петропавлівки. На Лиманському напрямку наші воїни відбили 15 штурмових дій російських окупантів в районах населених пунктів Макіївка, Невське та у Серебрянському лісництві. На цьому напрямку ворог активно застосовував штурмову авіацію. На Сіверському напрямку силами оборони України відбито 9 атак росіян поблизу Верхньокам'янського та Іванодар'ївки. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили 12 ворожих спроб прорвати нашу оборону в районах Часового Яру, Нового та в напрямку Новомаркового. На Торецькому напрямку російські загарбники зосереджували зусилля неподалік населених пунктів Північне та Нью-Йорк, де за підтримки авіації здійснили 7 атак на позиції захисників України. На Покровському напрямку силами оборони України відбито 38 атак російських окупаційних військ в районах населених пунктів Воздвиженка, Новоселівка-1, Новоолександрівка, Вовче та Карлівка, де загарбники намагалися витіснити українські підрозділи із займаних позицій, активно застосовуючи штурмову та бомбардувальну авіацію. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Костянтинівки та Парасков'ївки, де ворог 32 рази намагався прорвати оборону наших військ. На Времівському напрямку російські окупанти здійснили 13 невдалих атак наших позицій біля Константинівки та Водяно. Росіяни били некерованими авіаракетами по Вугледару і в район Урожайно. На Оріхівському напрямку відбулось 3 бойові зіткнення неподалік Роботиного, Малої Токмачки та Новодарівки. На Придніпровському напрямку росіяни зазнали поразки під час 4 своїх атак на оборонні позиції наших захисників. Протягом минулої доби відбулось 149 бойових зіткнень. Минулої доби загалом російські терористи завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 4 ракетні удари із застосуванням 6 ракет, 58 авіаційних ударів, задіявши, зокрема, 79 керованих авіаційних бомб, здійснили 4811 обстрілів, 144 з них із використанням реактивних систем залпового вогню. Ігоре? Пане Дмитре, а що відомо про втрати російських окупантів? Які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула? Пане Ігоре, вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 13 авіаударів по скупченням живої сили російських окупаційних військ, уразили пункт управління, артилерійську систему, 2 засоби протиповітряної оборони та 1 радіолокаційну станцію. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1230 осіб. Також українські воїни знешкодили 11 танків, 26 бойових броньованих машин, 45 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 66 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 79 автомобілів та 11 одиниць спеціальної техніки. Приєднуйтесь до лав Сил оборони України, наша сила в єдності. Слава Україні! Героям слава! Дякую речнику Генерального штабу ЗСУ Дмитро Гуцуляк за останню інформацію про події на фронті.